Новачка знайшли. Зухвалий, але талановитий. А якщо ми домовимося, і він сам ляже, ти забезпечена людина. Де тренуєшся? На брусах. У дворі. Правило бою в житті одне. Або він тебе, або ти його. Все. Дистанцію тримай. Правило бою. Має руки, як молоді, не нужно серебро. Ще раз тут побачу. Пошматую. Правильно. Нокаут. Вийшов на старт, но я пройду это славом. И зал кричит, как канаты натянуты мои нервы. В житті все не так. Я пішов, щоб стати первым.